Сьомі у чемпіонаті, чвертьфіналісти. Кубка. Після повернення до елітного дивізіону Олександрію називають відкриттям першої частини сезону у прем'єр-лізі. Особливо вдалими були останні три матчі. Після мінімальної поразки від Донецького шахтаря 2-3 наші земляки виграли тричі поспіль. Жертвами Олександрії стали металург із Запоріжжя, Харківський металіст та Ужгородська Говерла. От розпочала сезон команда з чотирьох очок у п'яти матчах. В перших іграх було певне хвилювання, були якісь там невдачі. Потім я думаю, що за літньо осінній період команда продемонструвала про те, що вона не випадково потрапила до прем'єр-ліги. І, власне, ми можемо говорити про досить стабільну гру у прем'єр-лізі. Олександрія грала практично тим же складом, що й у чемпіонському сезоні у першому дивізіоні. Якщо одна команда, да одні хлопці це завдання виконали, їм говорять дякуємо, ми будемо зараз створювати нову команду. Ну тут логіки нема безумовно. Ці хлопці працювали для того, щоб мати можливість виступати премєр лігі І ми кожному дали таку можливість для того, щоб вони довели, що вони, власне, гравці найвищого рівня і що вони здатні виступати в найвищому чемпіонаті. Кращим бомбардиром команди у минулому та нинішньому сезонах став вихованець Олександрійського футболу Віталій Пономар. У прем'єр-лізі на рахунку нападника 5 забитих м'ячів. Мені кожен м'яч заповнився Прем'єр-лігі. Це перший м'яч, перший мой м'яч. Міталург Запоріжжя, це був на перший м'яч в Пім'єр-лігі, потім дубль Карпатам. А так для мене всі дуже важливі м'ячі. Нападаючи дуже забивати гали. Дякую партнерам моїм по команді, які создавали моменти. У першому колі найбільше запам'яталася розгромна перемога Олександрійців над Карпатами 4-1. У тому матчі 25-річний Форвард відзначився дублем. Карпат да, дійс, дійсно хороша команда з хорошим тренером, скажімо так. От. За счет цього ми їх обыграли? За счет того, що ми, чекали, ми не відкривалися, ми момента, своих шансов. своїх шансів. І, тим більше ми грали вдома при своїх болельщиках, при своєму Мы Ми были виграти. Кращий результат виступів клубів Кіровоградщини в елітному дивізіоні шосте місце зірки Ніба» з десяток років тому. Сьому ж, поки що Олександрію від зони Єврокубків відділяють усього п'ять очок. Поганий той солдат, який не мріє бути генералом, або поганий той футболіст, який не хоче грати в престижних футбольних турнірах. Європейські кубки власне це досить престижні турніри. Для цього треба пройти добру школу, добрий шлях потрібно пройти. І тренерському складу, і футболістам. І власне усім нам зрозуміти, що ми це можемо зробити у планах Олександрії на зимовий міжсезоння збори у Туреччині. Сьогодні ми можемо тільки розраховувати на ті найближчі країни, в яких погодні умови дозволяють на свіжому повітрі займатися футболом. Це безумовно Турція. У нас вже є досвід поїздок до цієї країни, є відповідні напрацьовані відносини, нам там йдуть на зустріч, роблять певні скидки, тому я думаю, що ми два тренувальних збори повноцінних в цьому під час зими проведемо саме в цій. І країні і там, до речі, дуже багато команд з різних країн проводять свої збори. Тому будуть якраз і суперники. Здивувала футбольний бомонд І зірка після першої частини минулого сезону команда з обласного центру пленталася у хвості турнірної таблиці на 14-му місці. Президент клубу Максим Березкін ризикнув і призначив виконуючим обов'язки головного тренера, колишнього гравця зірки Сергія Лаврененка. Ключовий момент якби. Для нас было психологически приняв команду год назад зимой, вытянуть ее не просто снизу турнирной, турнирной таблицы, а на новый психологический уровень, на новый спортивный уровень. В первую очередь, конечно, главное было создать внутри команды микроклимат. Который способствовал би дальнейшему росту команди, це тренерському штабу вдалося. Перше заслуга, заслуговую президента клубу Максима Станіславича, що він перевірив в тренерський штаб головного тренера, не побоялся назначить назначити, как бы, Сергія Дмітрича на цю должность. Сергій Лавриненко зарекомендував себе тренером, який не боїться йти на значну ротацію складу навіть після переможного поєдинку. Ми сильні как коллектив, у нас как команда. У нас есть обойма игроков, там, и все, которые выходят, ну, есть в одной игре вышли одни игроки, в другой другие, то результат все равно в основном победный. Атакуючий півзахисник – один з небагатьох вихованців місцевого футболу, які грають в основному складі команди. Я місцевий вихованець, Діма Фатєєв, Саша Качура, у нас немного залишилось. Ну, ми всегда приятно, коли ігри були з Карпатом с Александрией, коли приходить весь стадіон практично И тем Тим більше ми и местные, не повинні підвести собственных болельщиков. Його загальського у команді називають джокером. Лише у цьому сезоні, виходячи на заміну, він тричі відзначився у воротах суперників. Виходиш на заміну, і команда добре грає, то легко в ігру допомагають сюди партнери. А так. Тяжело виділити якісь ігри, було багато хороших. Ігр. Але все ж для вболівальників найпам'ятніша гра першої частини сезону проти львівських Карпат в одній 16-тій фіналу Кубка України. Ігор Загальський зрівняв рахунок на 69-й хвилині. А у серії після матчевих пенальті зірка обіграла четверту на той час команду прем'єр-ліги 5-4. Була игра очень важка З двох сторон, я думаю, що ребята потратили дуже много сил. Ну, видите, Кубкові игры они, наверное, всегда такой вот накал був держав. Настоящая Кубковая игра была. То есть проявление характера було з обоих сторон, с обоих команд. Ну, Где-то нам, наверное, пенальти це все-таки лотерея, десь чуточку повезло. У чемпіонаті, грою, в якій команді вдавалося на полі майже все, спортивний директор зірки називає поєдинок з Харківським геліосом. У ворота одного з претендентів на підвищення у класі кіровоградці забили чотири м'ячі. «Геліус – це одна з тих ігор, яка ну, вдається все одній команді, Так, якщо по вроде вроді і суперника не було. Хоча ми прекрасно знаємо, що Геліус і ставить задачі определені на наступний сезон. Зірка лідер чемпіонату майже за всіма показниками. Команда за 18 ігор набрала 34 очки. Забила більше всіх м'ячів, 33. Пропустила ж лише 16. Це другий результат після геліоса. Зараз гравці та тренерський штаб відпочивають. З відпустки ж повернуться у середині січня. Команда 17 января збирається тут. Тут плануємо працювати Перший етап тут он зв'язаний і з медконтролем, то тобто сі з набіганням определених. Второй етап Максим Станіславича ще раз підтвердив, где-то з 14 або 15 числа ми плануємо провести турецький збор. Завдання на сезон у тренерського штабу та гравців залишається незмінним. Вихід до прем'єр-ліги. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Погляд.